Вітаю. Іноді українська дійсність нагадує театр абсурду. Не останнім актором в цьому театрі – суди нашої держави. У вівторок стало відомо, що окружний адміністративний суд міста Києва за позовом Ігоря Мосійчука, народного депутата від радикальної партії Олега Ляшка, забронив Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Суть претензій в наступному. По-перше, виконуючи обов'язки міністра, досі не відмовилась від громадянства США, а по-друге, у неї немає необхідної освіти. До аналізу ситуації відразу хочу застерегти, що я не фахівець в сфері охорони здоров'я, а тому абсолютно не буду торкатися професійних якостей пані Супрун. Залишимо це за дужками. В першу чергу хотілося б звернути увагу на фігуру судді. Сергій Каракашян стає одіозним. Саме цей суддя до цього рішення прославився тим, що відновив на посаді Романа Насирова, якого судять за шкоду в 2 мільярди гривень. Він же визнав незаконним призначення Артема Ситника в НАБУ. І цей же суддя визнав дуже суперечливу рекламу Юрія Луценка як соціальну. Тепер ось четвертий крок на шляху до слави. У ЗМІ називають три версії атаки на Уляну Супрун. Перша – пов'язана з особистою помстою Олега Ляшка. Справа у тому, що у 2018 році детективи НАБУ провели обшук у помічника глави радикалів Олександра Богачова. Обшук провели після того, як Уляна Супрун заявила про те, що їй намагалися дати хабар. Версія друга зводиться до того, що задіяна фармацевтична мафія. Прихильники цієї версії стверджують, що пані Супрун наступила на хвост величезної гідрі, яка заробляє шалені гроші на ринку препаратів. Третя версія – це версія руки Ахметова. Сьогодні більшість коментаторів впевнені, що Ренат Ахметов спонсує партію Ляшка. У цього олігарха також є інтереси на фармацевтичному ринку. Тому стверджують, що Супрун заважає донецькому бізнесмену. Ну і четверта версія, про яку я ніде не читав, але на мій погляд, вона також цілком ймовірна. Справа в тому, що Уляна Супрун нещодавно виступила із заявою про те, що є сенс використовувати марихуану в медичних цілях. Наркобізнес, хоч часткова легалізація канабісу, порадувати ніяк не може. Цілком ймовірно, що це жорстка відповідь тіньових магнатів. Це все версії. Доводиться сумніватися в тому, що хоч одна з них отримає кінцеве підтвердження. Та й швидше за все правда десь на стику от цих от варіантів. Як оцінити ситуацію? З одного боку, це явний доказ того, що країна досягла серйозних успіхів в демократії. Скажімо, за часи президентства Леоніда Кучми подібне рішення було просто неможливо. З іншого боку, ясно і те, що судова система України стабілізуючого фактора перетворилася в точку дестабілізації і вже явно назріла необхідність серйозних змін. На закінчення програми зазначу, що міністр юстиції заявив, що рішення суду обов'язково буде оскаржено, а Петро Порошенко прямо підтримав Уляну Супрун. Тому можна впевнено сказати, що на посаді виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я до кінця президентських виборів пані Супрун точно доживе. Ну а що буде далі, не станемо загадуватися.